Працювали рятувальники, працював за кордоном в Польщі, працював на морі в Херсонській області, працював тут, в Тернополі, в алігаторі рятувальникам аквапарку. Проходили підготовку на дальньому пляжі, з нами провели інструктаж, показали нам, як рятувати, як звільнятися від захоплень, як витягувати людей з води. Провели нам інструктаж з першої медичної допомоги. Ну і ми приступили в студу з 1 червня під час сезону, ми з 1 червня вийшли на зміну. Чи були у практиці якісь випадки такі, що доводилося все? На щастя, ще не було, ми сподіваюся, і не буде, але ми до цього готові, якщо не дай Бог. Ви тут на циганці вже з 1 червня? Так, з 1 червня працюємо. Вже вашими послугами хтось користувався? Послугами користувався, але ми ще не витягували нікого з людей. На щастя, випадків не було, щоб потрібна була комусь допомога. А часто люди запливають за буки? Ну, не часто, бо сезон ще тільки почався, і ще так багато відпочивальників немає тільки у вихідні дні. Ну, бувають випадки, коли люди запливають, ми їх попереджаємо, просимо не запливати, вони з розумінням відносяться і повертаються. Межі буки, межі дозволені. Ще скажіть, будь ласка, елементарні правила поводження на буки? Не грати в різні небезпечні ігри, не стрибати, не пірнати за буками, не штовхатися. Поводити себе адекватно, не залазити в воду в різних під стані алкогольного сп'яніння, наркотичного. Скажіть, чому тут кожні місця заборонені для купання? Це ми не повісти, бо ми пішли, вони вже обіцяють забрати цей пірс, бо це ще з минулого року залишилося, але ми чекаємо, що заберуть. Пірс мають забрати? Так, вони обіцяють нам, що заберуть його. Бо якби тут дозволили купання, буйки поставили, а пише, що заборонено. Люди питають нас, чи тут можна купати, чи не можна. Ми кажемо, не можна, вже не зважайте на ці табличку. Обіцяють нам, що заберуть. А тут, де буйки закінчуються, де люди зараз стрибають? Оце велика проблема. Ми просили, щоб забрали цей пірс, але нам сказало керівництво, що це не відноситься до пляжу, і вони ніяк не можуть це збирати, це вже територія якоїсь іншої організації. А зараз на задньому плані люди стрибають у воду, чи ви якось попереджуєте? Ми ходимо і говоримо, що там не можна купатися, не можна стрибати у воду. Ну, але і люди не люди, деякі слухають, а деякі ти одній людині говориш, а ззаду вона вже стрибає інша людина. Ти підходиш до іншої людини, говориш, що не можна стрибати, а вже та стрибає. І ми час від часу ходимо. Попереджаємо, там навіть чергуємо, стоїмо там, коли дуже багато, особливо діти там купаються, дуже багато дітей, батьки загоряють, діти там собі самі купаються, ми стоїмо, але ну, за всіма не можемо слідкувати і тут, і там. Ну, але час від часу ходимо і говоримо, що заборонено.